Землі в Обертасові на хуторі. Там десь вдалині трактор працює. Напевно, якісь поля. Ну, а так, то, в принципі, ліс в ту сторону. Це приблизно на захід від тих хатів. Отуди зі... А не на захід. Там, може, на... По захід, захід там. Десь там буде захід. Це відповідно північ. Так, на північ від тих хатів. А це приблизно схід. А це от з південної сторони, це кукурудзне поле старовинне, яке кропиться.